Слава Ісусу Христу! Вітаю вас на YouTube-каналі нашої парафії. І сьогодні ми поговоримо з отцем Тарасом, який приїхав з Канади, щоб тут служити на нашій парафії. Отже, знаємо, що ви з Канади. Як виглядало ваше життя до монастиря? До монастиря в мене було, в тому суспільстві досить звичайне життя. Я сам родом зі Львова, і тому, виростаючи там, я від малого віку там виростав, від 4 років вже там був. Але одночасно я був дуже глибоко понурений в українському суспільстві. Вдома ми лише по-українськи говорили, в неділю ходив в українську церкву, в суботу ми мали українську школу, і крім того, школа від 1 до 8 класу то була українська школа, і до пласту ходив, на спорти з українцями, на українські танці, і тому, хоча я жив там, я постійно був оточений українцями. Виростаючи, я закінчив школу українську, потім від 9 до 12 класу то вже пішов в середню школу, чи high school, як там називається. То вже нема в Торонті української, на жаль, то я пішов до католицької. Про то буде потім з покликанням цікаво згадаю. І після того поступив в кількох університетів, поїхав в Карлтон в Отаві, в столиці, вчився на політологію і історію, таке подвійний бакалавр, бо хотів трохи вислатися з дому. Тоді батьки жаліли, бо брат і сестра вчилися в Торонті і залишилися вдома. Я так наймолодший хотів дуже далеко піти і ще тоді не подозрював, що ще далі буду подорожувати в своєму житті. Я закінчив перший рік навчання, і там щось чулося не так, і там відійшов від навчання, потім ще рік взяв академку під час того, я працював, а вже після того поволі пішла моя стежка покликання. Отже, знаємо, особливо з американських фільмів, про таку загальну розбещеність людей, які живуть на американському континенті. Як ви в такому суспільстві змогли розпізнати своє покликання? Що такого мусило у вас відбутися, що ви захотіли піти в монастир? З одного боку, хочеться сказати, що то все перебільшується в тих фільмах і це все придумане, але з другого боку, і деякі з тих частин дуже так, насправді, згадуючи своє, то, що переживалося, своє дитинство, свій шкільний вік, то деякі з тих моментів і так і насправді відбуваються. І деколи навіть то, що в житті, то трохи навіть цікавіше, ніж то, що ті показують в фільмах. Однак я скажу, що віра дуже важна була в нашій родині. І то від початку я то чув, ми кожну неділю були в церкві, потім я навіть як брат дуже близько з прислугою часто працюю, і то ще в дитинстві дуже близько був до прислуги, сам прислуговував. Я на рік раніше почав прислуговувати, бо мій найближчий товариш школи, його батько був священник, парох. І ми так разом почали прислуговувати. І тому все був той елемент віри глибокий. Там як-не-як навіть з товаришами все жартувалося, що я був той, що вони часто казали, що ніхто з нас не міг ніколи не думав, що хтось з нас стане священником чи щось, але після того, як я вже став, коли я вернувся там і відвідав всіх, всі казали, знаєте, ніхто то не думав, але якщо б змусили сказати когось, то всі би сказали тебе, напевно. І тому я скажу, що дуже важливий був той сімейний вплив. І незважаючи на то все, що кажуть в тих фільмах, воно так є, але так як в всіх речах фільмів показується поверхово, що між тими рядками далі є багато глибини. І я вдячний теж за своє середовище, бо навіть там я до 8 класу був в українській школі, 9 до 12 був в католицькій школі теж. І хоча я, можливо, не був завжди такий глибокий в своїй вірі, вона все була присутня. І я навіть дуже згадую один момент, де я дуже посварився зі своїми батьками, і я відмовлявся ходити з ними до церкви. А батьки їздили далі до центру, до церкви, і в той час, як
ну, знаєш, часто показується в фільмах, як підлітки повстають проти батьків і там все відкидають. І я теж повстав і відкидав, і щоб показати їм, що я самостійний, я пішки ходив до іншої церкви. Була інша українська ракотоїцька церква, яка була десь 45 хвилин пішки від нас, і я туди і назад пішки ходив, вони давали мені гроші на маршрутку, бо я мав сім'єю їхати, а я пішки ходив, щоб піти в іншу церкву, але тепер, дивлячись назад, то дивно було, що я далі наполягав, що до церкви піду, просто не до того, що батьки ходять. Отже, а як ви потрапили до монастиря в Україні? Це вже така цікава історія, бо коли я вчився в університеті, все там дуже добре йшло, навчання здавав, але я щось чув, що не до того мене, що поклику того не було, що тої ревності бракувало, що щось не було то, що я хотів. І тоді я взяв рік академку попрацювати, я навмисно собі шукав такі неприємні, тяжкі праці, щоб подумав, якщо побачу і тебе так змушу руками попрацювати і зрозумію, що я до того не хочу, тоді буде більше ревність вернутися назад до навчання. І десь при кінці того часу, коли я рішив піти в монастир, в монастир я рішив в Україну піти в монастир, але я це не думав поступати в монастир, а я думав так, ну, тут трохи по-американському буде звучати, піти там пожити і знайти себе. І я насправді так і думав, що я десь піду і там в тим розваженні, в тим кляузурі, то я знайду себе. На той час один монастир, який я колись бачив, то були Планчаківці біля поза Торонтом. І тому там було дуже, насправді, вони ті, що там поїхали, дуже строго попробували, дуже пробували закритися від всіх. І то було моє бачення монастиря, і я подумав, насправді, ну, хто знає, чи рік витримаю, але кілька місяців там я відразу, Бог мені відкриє весь план мого життя. І після того я поговорив з мамою, яка була така найбільш побожна в нашій сім'ї. Вона знала одного священника в Україні, колишнього семінариста в Америці. Вона через то з ним сконтактувалася. І вона мене запиталася, який монастир. І то було перший раз, що я дізнався, що є більше, ніж один тип монастиря. І я сказав, що я не знаю, якщо Бог хоче, то він мені скаже, куди. І вона тоді попросила, щоб той священник знайшов монастир. І до редемптористів я попав повністю випадково, бо він планував спочатку мене записати до студитів, потім там були певні речі, які він побачив, що би мені не підходили. І по дорозі до Васильянів він зупинився на Франка, помолився в тій каплиці, почав говорити з одним отцем, і так я потрапив випадково до редемптористів. Де реально до того я не знав, хто такі редемптористи, до того, як мене мама помогла записати до них. Тоді вже, коли я приїхав, насправді Бог дав мені багато знаків, що я попав на своє місце. І одне з перших з них, я тоді раніше сказав про ту школу, що там є цікаве щось про те, як я попав в ту школу католицьку від 9 до 12 класу. І була певна проблема, бо одна з речей, які вимагалося, є, що ти мусив мати посвідчення хрещення. Ти мусив бути католик, щоб піти в католицьку школу. А я не мав. Мене хрестили лише за підпілля. В бабці в хаті священик прийшов, мене підпільно охрестив. І коли ми то мусили отримати, написала моя мама, мені здається, вже до того священика в Україні. Він вже був дуже старенький, але ще живий. І отримали від нього лист. І на посвідченні цього листа мій парох в Канаді виробив мені штучне свідчення про хрещення, щоб там записатися. І коли я приїхав до України і поступив в монастир, я здаю свої документи, і той один з тих документів. І там є то посвідчення, де роки не збігаються і є нелогічні, бо то свідчить про хрещення, яке я отримав в Торонті, в руках, де я ще був в Україні. І ззаду того були ще в тій самій там папочці ті листи. І я це здаю, в той час отець Руслан Піх був соцій студентату, він приймав кандидатів, і він починає так легко сміятися.
я починаю панікувати, що тут він бачить, що там руки не збігаються, і я починаю йому пояснювати про підпілля, і що яка то була ситуація, не думаючи, що він, живучи в Україні, точно розуміє це краще, ніж я. Але я це починаю казати, і він тут мені каже, що не то його розсмішило, а то, що цей лист був від отця Михайлюка, редемтуриста. І він каже, отець був вже з похилого віку, коли він писав цей лист, і він вже не писав. Він диктував, а брати-студенти за нього там писали, то бо він вже не міг писати, в нього були проблеми з зором, він вже був старший. І він каже, я був той брат, який чергував, коли тобі писався той лист. І я так вернувся до монастиря з листом, який в тому самому монастирі мені той отець написав колись, коли він ще був студентом. І багато Бог мені насправді дав знаки, що я попав там, де я маю бути, але то був такий дуже вражаючий, насправді, той перший день, коли я попав на Голоско. І тут я вертаю лист тому чоловікові, який колись мені його написав. Отже, коли ви приїхали до України в монастир, які у вас були трудності і які у вас були такі щасливі моменти, приємні моменти в монастирському житті? Ну, найбільша трудність, то, я думаю, одна, що далі, що мене повністю не покинула, то була мова. Хоча я по-українськи все говорив, я дуже говорив діаспорною українською, і не одне непорозуміння повстало в спільноті через те, що я не завжди міг догнати те, що говорилося, не завжди використовував правильні терміни. І як один брат раз сказав дуже влучно, говорив та його стара бабуся в селі. Але що насправді помогло то пережити, і та несподівана, неочікувана та приємність насправді було то прийняття в студентській спільноті. Я можу сказати чесно, що я від того першого же тижня чувся так, якби я був вдома в сім'ї. Я дуже глибоко побачив то відкриття співбратів і то прийняття в ту сім'ю, і до сьогодні це є, що мене насправді найбільше підтримує в монастирі. То, що я насправді чуюся тут, як вдома, і то, що навіть раз, коли я жив в Канаді, в Вінніпезі чи Саскатуні, я все їхав на канікули, мав. Я їхав на канікули, і я все їхав до України. І до Торонто, і до України, до Львова. І вони казали, то ти їдеш додому, а потім відвідуєш співбратів? А я кажу, ні, я їду до співбратів, а по дорозі відвідую родичів. І для мене, я би сказав, що завжди то було, що в монастирі то в мене вдома. То є, як я відвідую мою родину, а родичів то я в Торонті відвідую. Теж приємно, але той сімейний, та глибина сімейного зв'язку. Це було щось, що я ніколи б не міг догадатися, ніколи я б не міг таке очікувати, але до сьогодні це мене тримає в моєму покликанні. Отже, таке останнє питання. Що найважливіше в житті сучасної людини? Я би сказав, що то, що найважливіше від часів Ісуса, до сьогодні не змінилося. Ісус нам дав дві заповіді любові. Я думаю, до сьогодні любов є саме головне. Не якась абстрактна любов, а щоб та любов до інших людей реально вела тебе в твоєму житті. Чи це є любов до тої людини, з якою ти одружений, чи це є любов до своєї родини, чи це є любов до людства, чи до твоєї праці, але щоб твоє найглибше бажання було любов. Не щоб було страх чогось, не щоб було втікання. То я все кажу людям, яка ціль? Коли хтось вагається, чи щось робити, чи ні, я питаюся, яка ціль? Чи ціль є йти до чогось, що ти любиш, що ти хочеш, чи ти йдеш до того, щоб втікнути від чогось іншого? І якщо тебе мотивує страх, чи брак любові, чи втікання від чогось, ніколи це не є правильна відповідь. Тому бажаємо вам життя в любові, витривалості, в тому, як ви живете то життя,
і в ці непрості часи безпеки і здоров'я. Також підписуйтесь на наш канал, щоб нічого цікавого не пропустити. І всім слава Ісусу Христу!